сідого, бяло-червоно, вальк, труду, звичайство, свядецтво, на скшитвах орва нісьона, польський шляхетне дідіцтво, бяло от орва далеко, от бялий полоні літевський, червона, от тарчу поля гербовего, от Криму, рані і смерті меченські, бяло, повстоє лоєдності, покори, шляхетності, чистості донжень народу польського, є покарання. Червона – символ майстату власу, достойності, менства, огня, одваги, макарів, усвану.